І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють писати. Герої не вмирають, вони живуть у кожному. Це «Музоборона» з піснею «До перемоги». Привіт, мене звуть Сергій Мироненко. Я щирий українець, я співак, відданий своїй країні. Сергій Мироненко. Український поп-рок-виконавець. А ти ноги горди, як вітер свободний. Возьми мене з собою. Ведь ти і є та істина. Його неймовірний голос зачарував серця українських жінок. А найвідоміші зірки записують з ним хіти. Падали з небес яркі зв'язди. Сольні концерти Сергія збирають повні зали прихильників у багатьох містах країни. З тобою з тобою до неба. Спогади приємні. Як це круто було. Не вистачає всього цього. Та з початком повномасштабної війни Сергій Мироненко став на захист рідної країни. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Хлопець допомагає не тільки волонтерством, а й надихає своїми піснями. Раніше взагалі в мене пісні були російськомовний контент. Дуже багато. У мене 3 альбоми було вже написано. Але зараз я хочу писати тільки український контент. лютого мало розпочатися з 7 ранку від'їзд в тур разом з Іриною Білик, місто Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. О 3:15 десь. Я хлопки чув якісь, але я думав, що салюти пускають тому подібне, гуляють собі та й все. Але потім мені позвонив мій директор, каже, війна в країні. Я кажу, яка війна, ти що? Каже, телевізор включи. Я включив телевізор і все. Просто присів на диван. Мені пропонували виїхати за кордон, я відмовився відразу. Чому я маю їхати? Це моя країна, тут мої друзі, тут моя домівка. Тому ми з братом вирішили, коли вивезли рідних, ми вирішили добровільно пішли в ТРО. Ми один одному сказали, слухай, страшно, але треба. Ми були і в різних точках. Були стратегічні об'єкти і в Бучі, і в Ірпіні. Це страшно. Я не хотів більше би ніколи в житті брати в руки зброю. Тому що, ви знаєте, бачити одне по телевізору і тому подібне, а коли на власні очі ти бачиш, і це зовсім друге. Герої не вмирають. З товаришами були ми в одному місці, і вони кажуть, ти ж співак, слухай, братан, давай, щось пісню якусь би треба. І отак от я дякую за пісню «Герої», яку я присвятив всім нашим героям. Я пережив її, цю пісню. За свободу на сонці сльоза, ранкова роза. Не плач, я поруч, я з тобою. Ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимому.
відчуття зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов. Боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному. Вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і ангели. Вони нас закривають, вони за нас на небі. Я сподіваюся, що в кожній моїй пісні хтось для себе щось знайде. Після того, як нашу групу з часом розпустили, я розумію, що зараз немає роботи, зараз немає таких концертів. Я почав давати благодійні концерти, їздити до наших хлопців-дівчат, особливо, коли бачиш в формі дівчат, а це круто, це так красиво, пишаюсь. Ви розумієте, як вони живуть кожного дня? Те, що ми можемо зробити, це поїхати до них, заспівати якихось пісень, дійсно підтримати, щоб вони не думали, хоч на деякий час, не думали про це все, що відбувається. Кожного разу, коли би не приїхав, вони вдячні. Дуже приємно було також виступати для діток війни в Охмадиті. Це бачити оці оченята дитячі, веселі, радісні. Треба й діток підтримувати. Пісня «Подолаю», вона несе в собі задум такий: ніколи не потрібно зупинятися. Обов'язково все подолаєш. Наші рани.
маю, щоб знов тобі сказати кохаю. До тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани. А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю. До тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани. Для мене співати – це те, що я вмію, це те, від чого я отримую задоволення. Якщо я бачу, що людям подобається, чому ні? Україна зобов'язана перемогти, воно так і буде. Я хочу побажати нашій нації, нашій Україні, вірте в наші ЗСУ, вірте в нашу країну, і перемога обов'язково буде за нами. І все буде Україна. Це «Музоборона» з піснею «До перемоги».